Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні продовжуємо роботу в Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 Петріотів, десятки інших систем ППО. Сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і дві нові безпекові угоди та угода в підтримку санкцій проти Росії. Підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей. Відбудови, все це ми враховуємо в безпекових угодах, саме так, як потрібно. І наші зустрічі, буде щонайменше 10 перемовин з лідерами країн. Вдячні всій нашій команді за активність. Сьогодні будуть зустрічі в Конгресі США, обидві партії, обидві палати. Ми цінуємо американську підтримку і будемо сьогодні говорити про те, як додати наші взаємодії з Америкою ще більше хороших результатів. Бажано далекобійних і далекосяжних. Дякую всім, хто допомагає кожен день більше сили і ближче до справедливого миру. Слава Україні!